Літаючі лижники. У Ворохті відбувся чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліну. Найвище стрибнули юніори з Прикарпаття та Тернополя. Найкращий результат показав Віталій Колініченко. Він стрибнув у вись і приземлився на першій сходинці турніру, набравши 214 очок. Другі та треті місця теж розділили між собою прикарпатці. Усі стрибуни є кандидатами до збірної України на участь у Сочинській зимовій олімпіаді 2014. Попри високий результат у Ворохті, спортивні функціонери оптимізму не випромінюють. Кажуть, досягти відзнак на змаганнях світового чи європейського рівня навряд чи вдасться. Усьому виною тренувальний комплекс, який наразі далекий від європейських стандартів. Ми надіємося, що з, скажімо, розширенням чи з цієї програми, скажімо так, проведення Олімпійських ігор 2022 року в Україні, ситуація повинна кардинально змінитися не тільки, скажімо, в стрибках на лижах і в лижному двоборстві, але ще й в всіх зимових видах спорту. Практично ситуація, ну, можливо, не така, але досить на Україні критична, можливо, так. Але ж ми надіємося, що з подачею заявки і ситуація повинна кардинально змінитися.